Вы мне гроши дасте? Обязательно. Ну дайте гроши. Так, было время, что я брала кролики, а тепер у мене прийом передач, це мускусна утка. Приїхали наші дві красавиці, я знімала вчора відео вам. Отснімала вчора відео, що мій красень нюрнберзький утак, вже йому год і два місяці, і він жде подарок. Любовь ему должна была приехать. И что вы, ребята, себе представляете? Кто не ищет, тот не найдет. А кто ищет, тот найдет. Качечки приехали. Цена качечки штука 1000 гривен. И за то, что нам доставили северную часть Украины, приехала через одну область в другую область, а теперь до нас в третью область. И за доставку взял водитель буса 500 гривен. Ще й каже, що качки там сильно воняли. Нічого вони не воняли, бензином там смерділо. Ну, не знаю, ілі така ціна 500 гривен. Кроліків передавали, було трошки друга ціна, але було друге время. Жирати всі хочуть, качки воняють в бусі, а от якщо м'яско хочуть, то всі хочуть м'яско продай подешевле, по халявній ціні, і щоб воно не воняло. Отак, сталкиваєшся з цим обществом і розумієш, що... Що? Да. Через цих ебучих собак. Розпускають вам. Всіх треба бомбити. Почистити цю планету. Та музику налазиш, чи що? Що я маю музику налазити? Ты хочешь, чтобы я наложила? Ну что, это не есть такое? Смотри, они все рядочек пристали. Так они же возбужденные сейчас будут. Ось вот тасечка. Тасика, чтобы не пурхнуло, бо видят. А ну нюхай, воняют качки? Ну, какашками воняют? Ну да. А, знаешь, дядька не обманул. Він их взял. Віз. Привіз за 600 км в Первомайск. А мені каже, як воняють ваші качки. Ти понимаешь? Нащо ж ти їх брав, если вони тобі воняють? Сказав, знаєш, скільки доставка? Скільки? 500 гривень. Це за що того, що вони воняли. За того, що атаки вони воняли. Так би і не взяв. Ну, білет стоїть 200 з чимось, і він взяв їх за 2 чоловіка 500. Ой, ну хоче нажитися, ну хай наживеться. Ну він знає, що це качки, бери. Будуть давати свій запах. Хотів заробити. Ну просто... Куди нести, кажи курс. Курс туди, на курятник. А то тягаєш, а куди не говориш.
Ему надо было сказать тому, кто их отправлял. Девочки приехали. А не тому, кто... Оля, а их можно в курятник выкинуть, а не тут? Не знаю, дивись, ты ж хозяйка. А вдруг они тут испугаются? Ну, да. Давай, бери в сарай, занесем. Коробка, давай. Вже тут викрутить руки, тобі всіх забрати. Ну да, він міг сказати, що я качки, туди в сарай, що я качки брати не буду, бо вони в сарай, в транспорті вонять. От, а він взяв, а потім мені вже каже, що вони воняють. Так це ж, звісно, качка, а що ж він думав? Все. Давайте, дівчата, якось воно відкривається. Ні, це він отам, наверное, скрив. Ну, рви вверх, рви вверх. Я одну достатньо, доця. Одну, щоб бери їх за туловище, доставай. Одну качечку тільки туди запускай. Маленькі такі. Вони молоденькі, бач? Одні не наче до наших. Наші все одно краще. Вони геть молоденькі. Геть. Мені на взгляд вони наші більші, чим ці. Чим які? Чим ці. Чим які ці? Наші, ті більші, чим ці. Ні. Ну вже побачимо. Ну вже побачимо. Геть молоденький, треба спитати, які їм боже. Закривай на крючок. А ну ти підеш туди до них? Ну, качки не інтересують, його лінені ножки інтересують, так? Да? Тебе лінені ножки інтересують, так? Да? Чого ви кричите? Та постав же той корок. Пошли. Пошли, привезла качок тобі. Ну то він сильно крупний для них. Ну я ж тобі за що й говорю. Він даже сильно крупний. А що ти робить? Їм крила обрізати треба буде. А не хочеться, щоб не улетіли. Пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли. Тась, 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 тась. Іди сюди, іди хороший. Іди сюди. Тась, він ти йому не інтересно. Тась, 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 тась. Мені внимання обрати. Що ти кості втіп? Я хотів спросити, не культивувати. Все, йдемо культивувати, йдемо. Йдемо. Йдемо город грати. А потім прийдемо, будемо з тобою розбиратися. А їм треба водички поставити, там їсти. От такі у нас діла. Приїхали дві качки. От, качка 1000 гривнів. Доставка за дві качки в банановому ящику 500 гривень дядько взяв водитель. От так. А ви можете написати в коментарях. Ну, кілометраж це 600 кілометрів розстояння. От нас.